порушили норми закону. На Прикарпатті правоохоронці вилучили підакцизних товарів на понад 1 мільйон гривень. Спочатку профілактичних заходів поліцейські виявили протиправну торгівлю сигаретами, тютюном та пристроями для куріння. Окрім того, задокументовано понад 25 фактів незаконного перевезення підакцизної продукції. Реалізацію тютюнової продукції в межах операції «Акциз» контролюють дільничі офіцери поліції, поліцейські офіцери громад, працівники груп реагування патрульної поліції, а також інспектори сектору ювенальної превенції. Правоохоронці щодня перевіряють магазини, ринки та інші місця, де може тривати незаконна торгівля підакцизними товарами. Спочатку профілактичних заходів правоохоронці виявили та вилучили майже 16 660 пачок сигарет, понад 90 кілограмів тютюну, понад 260 пристроїв для куріння та 285 заправок до них. В результаті поліцейські склали 137 адміністративних протоколів, з яких 90 стосуються порушення правил торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами за статтею 156 КУпАПу, 47 – порушення порядку проведення господарської діяльності. Правоохоронці закликають усіх дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів, адже за це передбачена відповідальність.